Минулого тижня правоохоронці затримали 32-річного хустянина Бовкуна Івана під час вимагання грошових коштів у місцевого підприємця. Чоловік – раніше судимий та друга особа з громадської організації «Доста» – заступник Павла Павлова. Іван Бовкун вимагав гроші у підприємства на Рахівщині, яке займається розчисткою русел річок, за які обіцяв не втручатися у роботу. Днями стало відомо, що Павла Павлова затримали у місті Києві, де чоловік займався мародерством та користувався і перевозив незареєстровану зброю. Чоловіку інкримінують злочин за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Стаття передбачає обмеження волі на срок від 2 до 5 років або позбавлення волі на срок до 3 років. В той час, як закарпатські військові обороняють нашу державу в найактивніших зонах проведення бойових дій, лідер громадської організації «Доста» вирішив скористатися військовим часом та підзаробити на мародерстві в столиці України. Наразі чоловік знаходиться під вартою. Дякую.